Спортсмен і тренер – не єдині амплуа колишнього капітана футбольного клубу «Дніпро». 12 грудня у Дніпрі презентують автобіографічну книгу «Руслан Рутань, номер 29». Над життєписом 4 місяці працювали вдвох із Максимом Андрущенком, кандидатом політичних наук і шанувальником футболу. Той розповів, свого часу вирішив написати книгу про якогось футболіста. Із невеликого списку обрав саме Руслана Рутаня. Співавтори зауважили, що книга наповнена спогадами, світлинами, які ще не бачив широкий загал, і буде цікава футбольним фанатам. Однак на меті було інше – привернути увагу до першого професійного клубу «Руслана» – футбольного клубу «Дніпро», якому щойно виповнилося 100 років. Когда мы делали эту книжку, то ключевой красной нитью проходила идея, вот эта вот, связанная с Днепром, с той ситуацией, которая есть. То есть это было очень сложно, потому что ну, это, ну, видно было, что человеку больно рассказывать. Мы не хотим, чтобы забыли, да, мы не хотим. Потому что если забудется Днепр, забудется, кто такой, да, Емец, кто такой Жиздик, кто такой Кучеревский, кто такой Тищенко. Мы хотим их помнить всегда.